На театральному майдані встановлюють новорічну ялинку. Це роблять працівники комунального підприємства «Тернопільміськсвітло», виконувач робіт Сергій Луців. Ми вивезли конструкцію металічну, встановлюємо, лапи встановили, виставили стовбур рівненько і вигружаємо гіляки, будемо навішувати поступово. Ну, сьогодні ми трошки більшу роботу ми зробимо, постараємося. Погода дозволяє. Директор «Тернопільміськсвітла» Олег Лихіцький розповідає, це буде ялинка, яку придбали 11 років тому. Її висота – 18 метрів. Трошки є посилено друге місце, тому що там, бачите, біля драмтеатру проводяться роботи по встановленню цього водопостачання, і ми трошки були змушені її посилити. Ілюмінація та сама, так, вона вже, у нас вже на третій рік, вона була закуплена раніше. Практично ми цьому році на ялинку ніяких грошей затрат не проводили. Олег Лихіцький каже, засвітити ялинку планують 6 грудня до Дня Святого Миколая. Грошей з міського бюджету на електрику не виділятимуть. Зараз я не знаю, хто буде оплачувати. Будуть, є, звичайно, мають бути спонсори, це будуть приватні підприємці. Не за гроші комунальних підприємств, не за гроші міської ради. За словами Олега Лихіцького, у попередні роки на освітлення ялинки за приблизно півтора місяці витрачали до 8 тисяч гривень. На запитання, чи оплачуватимуть додаткову роботу комунальників, Олег Лихіцький відповідає. Вони виконують цю роботу, а там побачимо, скільки зима часу, скільки треба буде коштів для того, щоб то потім нам ще є за це оплатили. Невідомо ще, тому що це буде скільки днів, воно буде йти, скільки часу це має і так далі. Ялинку прикрашатимуть саморобними іграшками. Про це повідомила начальниця управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради Світлана Козелко. Вчора, 29 листопада, 260 прикрас представили на виставці. Долучилися дітки садику, долучилися школи, долучилися бібліотеки, долучилися оркестри, музичні школи долучилися. Центр підтримки «Я Маріуполь», центр підтримки «Я Луганщина». Я бачила, що, наприклад, використовувалася тканина. Тканині ніколи нічого не буває, як вона замокне, так і вона висохне. Дуже багато є різних елементів декору, є пластикові вироби, зразу так паралельно дивлюся. Люся по столах, які я пропустила. Використовують от якийсь такий цікавий обгортковий папір використовують. Багато з фанери вирізаних, багато є розмальованих і вскриті лаком. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися про встановлення ялинки, кажуть. Немає нічого проти встановлення ялинки для дітей, для того, що діти все рівно мають бачити красу. Сподіватися на чудо новорічне, бачити ялинку, новорічні прикраси, якщо це асоціювати саме з чудом для дітей, а загалом для дорослих, напевне, це якоїсь такої великої радості не принесе, тому що ми іншу радість чекаємо, перемогу в нашій Україні. Я думаю, що там затрати невеликі її поставити, нехай би дітям була б радість якась. Категорично проти я, поки в нас війна, яка може бути ялинка. Кошти потрібні на фронт. Ми хочемо перемоги, а не хочемо допомагати. Ну то мені здається, ще не на часі. Жителька Тернопільської області Ольга Караванська – дружина військовослужбовця. Її донька Юлія навчається в одній із шкіл Тернополя. Ольга розповідає, її чоловік Сергій захищає Україну від початку повномасштабного вторгнення Росії. Про встановлення ялинки жінка каже. Я не то, щоб категорично проти, але я вважаю, що ялинка недоречна, зважаючи на ті події, які зараз є в нашій країні. Тобто ніхто не очікував, що це буде така війна довга і затяжна. І розуміючи ту ситуацію в хлопців, там, в яких умовах вони там живуть, я думаю, що кожна жінка, в якої чоловік там служить, чи мама, чи сестра, чи дівчина, для неї не буде це свято. Донька Ольги і Сергія, 10-річна Юлія Караванська, розповіла, що думає про встановлення головної ялинки міста. Якщо чесно, то можна би було її поставити, якщо б там поставили якусь таку велику корзину і там написали б зимові речі для ЗСУ, там де хтось, якісь рукавиці чи шкарпетки, якісь штани, шапку, балаклаву якусь таку кину. Ми телефонували до голів громад Тернопільщини, аби дізнатися, чи встановлюють у них ялинки. Вдалося зв'язатися з головами 43 громад. У 30 громадах повідомили, що встановлювати новорічну ялинку не будуть. 6 громад прикрашатимуть головну ялинку без залучення грошей з бюджету. Ще у 7 громадах з питанням встановлення ялинки не визначилися. Нагадаю, минулого року головної ялинки в Тернополі не встановлювали. Таке рішення у міській раді прийняли після онлайн-голосування, яке провели серед жителів громади. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.